Я Сафронов Дмитро, студент 4-го курсу. Чому я поступив у ОНМЕДУ? Тому що ОНМЕДУ готує професіоналів. Вас чекає дружній педагогічний колектив, який завжди готовий прийти вам на допомогу. Він стане для вас другою сім'єю. Одинадцять тисяч студентів та інтернів, 60 кафедр, надсучасні симуляційні класи, 48 клінічних баз, майже 700 кандидатів наук і професорів, 12 корпусів у центрі Одеси, інституційний репозитарій, багатофункціональна електронна бібліотека, 3 унікальні музеї.